Мої вітання всім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні поговоримо про реабілітацію учасників АТО. Хто, де і за чий рахунок? Ці питання сьогодні піднімемо. Хочу вам зауважити, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь. Телефон студії незмінний – 61 90 60. А я представляю вам наших учасників сьогоднішньої розмови. Прошу вітати. Оксана Бочкарьова, головний лікар Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни. Володимир Шрубковський, представник Хмельницького центру допомоги учасників АТО. Таїса Антонова, правозахисник благодійного фонду «Волонтери Поділля». І Микола Миколаєвич Дідик, заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОДА. Раді вітати вас в студії. І я думаю, буде логічно, якщо перше питання в нас буде все ж таки до пана Володимира. Розкажіть, яка ситуація зараз з реабілітацією учасників АТО, людей, які захищають нашу землю? Розпочнемо з того, що реабілітація учасника АТО розпочинається з того часу, коли він повертається додому. І в першу чергу це повинна бути сім'я, це повинна бути дружина, діти і батьки. Вони повинні зрозуміти, що до них повертається вже не та людина, яка була до того періоду, коли він пішов в зону АТО. І ті кроки, які вони будуть робити першими, вони повинні зрозуміти, як відноситися, як куди звертатися і як з цією людиною далі жити. Це потрібно, як вам так правильно сказати, спочатку його повернути. Звіти внести в колію сім'ї, щоб це була спочатку така мирна, лагідна обстановка, а потім вже переводити його в суспільство. Реабілітація в нас повинна починатися не з походу до лікаря, психолога чи відповідного лікаря певної спеціальності, а це повинна бути усвідомлена самого учасника АТО і сім'ї учасника АТО, що він повинен звернутися. І в першу чергу, як то кажеться, заздалегідь зрозуміти, чи йому потрібна ця реабілітація, чи дійсно він може далі знаходитися в суспільстві. Якщо для нього це важко повернутися, він обов'язково сам повинен це вирішити, звернутися і попросити допомоги. Не чекати, коли йому хтось допоможе, або хтось його приведе. Чим довше він це все затягує, на довший період, тим важче буде з ним тоді працювати, тим важче буде йому зрозуміти, чого йому стає з кожним разом все важче, і не може він зрозуміти, чому в суспільстві з ним таке відбувається. Скажіть, а який відсоток тих правозахисників наших, які звертаються все ж таки за реабілітацію? Фактично, це дуже малий відсоток. Це якщо хлопця чи сім'я, яка, дебільше, навіть не хлопці звертаються, звертаються дружини, звертаються мами, звертаються допомогти своєму сину і своєму чоловіку, так як вони вже бачать, що в тій ситуації, коли починаються з ним проблеми, вони вже вдіяти, нічого не можуть. Він відмовляється від всього, тому що він зрозуміє, що в нас така тенденція, можна сказати, в суспільстві, що якщо ти йдеш до лікаря чи до реабілітолога, значить над тобою будуть проводити, з моєї точки зору, якісь досліди, що тебе вже лікують як душевно хворого чи як хворого, і в нас здебільшого відмовляються вони всі. Тому процент тут дуже малий. Якщо сказати, що це 10% від всіх, які звернулися, це майже сказати, що нічого не звернулося. Дякую. Пані Таїсі, можливо, тоді ви прокоментуєте після слів пана Володимира, куди ж тоді необхідно звертатись і яка робота ведеться для того, щоб все ж таки популяризувати реабілітацію, яка необхідна бути і яка вона має? На жаль, я би не могла зараз сказати точну адресу і назвати імена людей, що туди сміливо можна звертатися і що це однозначно буде безпечно. Тому що в першу чергу, що має зробити фахівець, до якого звернулись, це не зашкодити тому, хто до нього звернувся. Для того, щоб не зашкодити, треба мати високий фах і розуміти, що відбувається і чим людині можливо допомогти. На превеликий жаль, війна для нас стала несподіванкою, в нас не готували
готували хлопців йти на війну, і їх не готували ставати воїнами, і їх не готують зараз досі повертатися у нормальне життя. Володя дуже правильно, він свого власного досвіду зазначив, що повертається абсолютно інша людина, ніж та, яка пішла на війну. І це має усвідомити сім'я ще до того, як повернеться в сім'ю або в родину, або на роботу, повернеться військовослужбовець або мобілізований воїн. І на мою думку, і це думка не лише моя, а думка фахівців, фахівців країн, які вже пережили війну і які вже вивчили, як працювати з посттравматичними розладами, про те, що, мабуть, не одразу має людина повернутися в сім'ю, а має бути якийсь мінімальний період, має бути те місце, де його би мали зустріти. Це має бути якась нейтральна територія, вона вже перестане бути військовою, вона ще не буде родиною, тому може бути щось таке профілактично-реабілітаційне, де не будуть лікувати, де зададуть запитання і знають, що з людиною відбувається, і, можливо, їй дадуть, ну, можливо, не поради, а якісь елементи, як би вона могла діяти. Основне питання, яке би можна було задати, і яке би мали задавати взагалі і всім інші, це чи є у чоловіка план, як він має жити після війни. І, звичайно, має бути завжди сказано, що з ним все добре, що що би з ним не відбулося, якби це є нормальним. І задати ті питання, що доброго з ним там відбулося, яким він бачить своє життя і як воно має змінюватися. Але для цього мають бути фахівці, дуже виважені люди, люди, які внутрішньо в собі мають створити такий рівень прийняття і такий рівень поваги, і такий рівень відповідальності за кожне своє слово і навіть за кожен погляд своїх очей, для того, щоб нічим абсолютно не натикнути людині, що те, що з ним відбулося, це щось є недобре. Тобто з ним все добре. Коли він почне це відчувати, коли він задасть собі питання, як каже Володя, який в нього план, що він має робити, чи хоче він соціалізуватися, чи хоче він адаптуватися, тоді поступово він вже буде звертатися до фахівців і до друзів, і до тих методів, які будуть його поступово переводити у таке вже спокійне, скажімо, там життя. Але в нас на сьогоднішній день ще поки що не створені, на жаль, такі, скажімо, центри. Про них ведеться мова, запрошуються фахівці, навчаються люди. Ну, тобто ми однією ногою тільки стали в цей потяг. Але я вірю, що це відбудеться, тому що сьогодні ведеться вже велика робота в цьому напрямку. От, зокрема, я відвідувала в Києві такий освітній семінар американського психолога, який вже в шостій країні, Україна, шоста країна, в яку він приїхав працювати із своєю програмою, і курує цю програму народний депутат Ольга Богомолець, яка є медик, яку ми знаємо дуже добре з Майдану. Людина, яка не те, що не байдужа, а людина, яка через себе перепускає. І саме хороше це те, що є дуже багато людей, які поки що ще не фахівці в посттравматичному синдромі, але вони розуміють, що суспільство, воно зустрінеться з цим синдромом. Хоче воно того, чи не хоче воно того? Війна, вона є. І наслідки, вони прийдуть. І краще ми почнемо це розуміти і запобігати, ніж ми будемо вже шукати способи, як вирішувати проблеми. Проблем не треба створювати, треба їх запобігати. Дякую, пані Таїса. З ваших слів можна зробити висновок, що реабілітації потребують усі учасники АТО, а їх багато, оскільки все ж таки з війни людина приходить іншою. І в мене питання до вас тоді, Микола Миколайовича. Нашим воїнам потрібна не тільки психологічна адаптація, ще й медична реабілітація. Скажіть, будь ласка, на що зараз можуть розраховувати наші правозахисники? І куди вони можуть звернутися, задати питання, коли вже стоїть проблема гостро? Ну, перш за все, хочу сказати з вашого останнього запитання, куди можуть звернутися, це, звичайно, в Управління соціального захисту населення в райдержадміністрації міськвиконкомів за місце проживання. Сьогодні хочу зазначити, що є ряд державних програм
саме які спрямовані для на проведення психологічної, професійної реабілітації, тобто управління соціального захисту населення. І хочу сказати, що саме сьогодні управління соціального захисту населення, вони саме зобов'язані проводити роботу з учасниками антитерористичної операції. Ну, перш за все, наші ведуть єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, і сьогодні завдання перед ними стоїть, щоб цих осіб, тобто попрацювати з ними, подати, які би подали би всі необхідні документи для того, щоб ми включили цей єдиний державний реєстр. Далі проводиться на даний час анкетування кожного учасника антитерористичної операції з метою виявлення всіх їхніх потреб. Тобто вивчаються матеріально-побутові умови, значить, результатом якого є складення акту обстеження матеріально-побутових умов і, зокрема, питання і психологічної реабілітації. Хочу зазначити, що на даний час вже надано послуги в психологічній реабілітації 171 учаснику антитерористичної операції. Управління соціального захисту населення їх направляли, можна казати, в 4 такі центри психологічної реабілітації. Це, зокрема, і в Чернігівській області, в Києві Феофанія, в Одесі, в Львівській області. А тобто сьогодні ця проводиться. Медична реабілітація сьогодні, ну, це більш питання до департаменту охорони здоров'я. Сьогодні в нас, ви знаєте, є, ну, от мій колега, партнер сидить, обласний госпіталь, це і, ну, більш, може ширше розказати, більш детальніше стосовно медичної реабілітації. От. Також відповідні кошти виділені, я думаю, вона більш детально розкаже, що стосується медичної реабілітації. Пані Оксана сьогодні завітала до нас в студію, оскільки в нас ще мав бути представник з центру протезування, але, на жаль, вони відмовились, то сьогодні ми спитаємо все ж таки пані Оксану вас. Скажіть, будь ласка, як зараз відбувається реабілітація учасників АТО саме з медичної точки зору, ну і будь-яка ваша репліка? Дякую за можливість бути присутньою тут, тому що та інформація, яку ми зараз надаємо, дуже важлива для кожного учасника демобілізованого. Що стосується медичної реабілітації, то я хочу сказати, що на сьогодні в області медична реабілітація надається в кожному лікувально-профілактичному закладі нашої області, без виключень. Що стосується нашого закладу, то з 2014 року наш заклад, взагалі постановою Кабінету міністрів, указом президента України, взагалі всі госпіталі для ветеранів війни визначені закладами, які мають проводити реабілітацію учасникам АТО. І відповідно до наказу Міністерства України, наш заклад був визначений координаційним регіональним центром для надання допомоги учасникам АТО. Допомога в госпіталі надається з листопада 2014 року. Якщо, наприклад, брати в порівнянні 2014 рік, це були 8 демобілізованих учасників, то на сьогодні близько 400, 388 учасників АТО вже проліковані в госпіталі. І це я говорю тільки за медичну реабілітацію, але майже всі учасники, які проходять у нас реабілітацію, їм надається психологічна допомога. Скажіть, а можна якось сказати саме про якість психологічної допомоги? Якщо просто госпіталь, там працюють фахівці з медичної реабілітації, так? А от як ви вирішили питання саме з психологічною адаптацією? Ви знаєте, що на сьогодні в штаті закладу присутні психологи. На жаль, вони не медичні психологи, практичні психологи. Але нам допомагають. Допомагають волонтери, допомагають асоціація психологів, допомагають Таїса, її представники. Тому, звичайно, це не той рівень, яким можна хвалитися. Ця допомога, психологічна реабілітація для учасників АТО, для членів їх сімей також, це дуже важливо, вона потребує удосконалення, звичайно. Необхідна підготовка більшої кількості і більшої якості спеціалістів. Тому це завдання, ну, одне з найперших, і на це, на жаль, необхідно витратити багато часу. Тому що, як сказала Таїса, вони мають бути висококваліфіковані і...
Тобто, з ваших слів я можу зробити такий висновок, що в будь-який медичний заклад може прийти мобілізований учасник АТО, і він має право отримати медичну допомогу так. в будь-якому закладі. Так, так, без виключень. Чудово. Я хочу сказати, що взагалі от в наших закладах вже розроблена така більш чітка система надання медичної допомоги всім демобілізованим учасникам АТО, створені бригади, зокрема з нашого закладу виїжджають бригади спеціалістів вузького профілю, які, скажімо, по запрошенню спеціалістів на місцях в районах. Під час цих приїздів організовуються профілактичні огляди і відбираються пацієнти на вищі рівні. Тобто більш кваліфікована допомога надається таким чином. Це і при поліклініках центральних районних лікарень, і при центрі ПМСД. Тому, якби ось таким чином ми хоч якось намагаємо. Крім того, в травні, в червні були дні, це, скажімо так, місячник надання допомоги, дні, коли надавалась лікувально-профілактична допомога саме для учасників АТО. І не гарно говорити там показники, ми не працюємо не на показник, на якість. Але дуже багато було учасників АТО, які приходили самостійно, звертались за медичною допомогою, і це надало можливість нам в більшій мірі охопити. Тому що, наприклад, якщо брати в нашій області 4 тисячі демобілізованих, то тільки відсотків, напевно, 70 пройшли профілактичні огляди, 75. Скажіть, будь ласка, з якими основними травмами звертаються? Ви провели там огляд, так, да? Яка найбільша проблема, які найчастіші випадки? Ми проводили по своєму закладу. Це Той інформацію, яку володієте. Мінно-вибухові, так? Це після цього, як правило, страждає найбільше центральна нервова система, кінцівки, опорно-руховий апарат, так? Тому, найбільше в нас заповнено неврологічне відділення, частина в хірургічному відділенні. Пані Оксана, але я так розумію, адже після того, як людина отримує медичну допомогу, так само потрібно ще постреабілітаційна реабілітація, так, після медичної допомоги теж потрібна реабілітація. Як вона має проходити і чи потрібно її проводити, можливо, за межами, чи це має все ж таки брати медичний заклад на себе? Чи є такі ситуації, що отримавши медичну допомогу, просто людина виходить там з госпіталю чи з лікарні, а далі? Ви влучно це кажете, тому що взагалі в ідеалі, якщо формувати таку систему, то це має бути індивідуальний підхід, тому що кожна особа, вона потребує різного підходу. Якщо ми говоримо взагалі за реабілітацію, вона поділяється, так, ми говоримо зараз за медичну, за психологічну, є ще соціальна, професійна, як казали ж. Тому мають бути складені, напевно, індивідуальні плани. І це, якщо говорити про стресові розлади, так, це гострий період цього розладу, який триває роками. І це програма не на тиждень, не на місяць і навіть не на рік. Це тривалий, дуже тривалий процес, під час якого має надаватись допомога, включаючи психологічну, фізичну. Дякую вам, пані Оксано. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер студії незмінний 619060. Долучайтесь до нашої розмови, чекаємо на ваші дзвінки. А я, напевно, хотіла б звернутися до вас, Микола Миколайович, оскільки ми тільки що зазначили, що фактів, тобто рівнів реабілітації є багато. Наскільки взагалі в нас в правовому полі захищені демобілізовані учасники АТО взагалі? Можна так сказати, що сьогодні є, можна поділити на рівні державному і на обласному рівні. Тобто сьогодні, як я вже говорив, є ряд державних соціальних програм, які передбачають соціальний захист учасників АТО та сімей загиблих.
і є відповідно обласні. Є, зокрема, в минулому році, 7 квітня 2015 року, прийнята обласна програма соціальної підтримки осіб, які приймали участь в АТО та сімей загиблих. І передбачено на фінансування в минулому році це 4 мільйони 800 тисяч гривень. Відповідні програми прийняті в районах та містах області, також передбачені фінансування 12 мільйонів гривень. Ну, якщо взяти в цілому програму, вона забезпечує надання цілого спектру і соціальних, і професійних, і психологічних, і медичних послуг. Це адресна соціальна допомога учасникам АТО сім'ям, це і протезування, це і матеріально-технічне забезпечення медичних закладів, це і протезно-ортопедична допомога. Тобто сьогодні ми одні з перших в області прийняли таку програму, вона сьогодні працює саме на цих. Сьогодні на наших хлопців, дякую, які приймали пане участь. Микола, ми продовжимо нашу розмову. У нас є телефонний дзвінок. Хочу почути нашого дозвонювача. Алло, алло. Слухаємо вас, говоріть. Добрий день, у мене буде питання. Скажіть, будь ласка, наскільки ми знаємо, 30% воїнів, які повертаються за то, є психічно хворими. Я хочу спитати таке, як відбувається реабілітація їхня Хмельницькій обласній психіатричній лікарні. І ще я б хотіла деяке уточнення внести. Справа в тому, що там дуже жахливі умови, і ніхто туди їхати не хоче на лікування. Ну, санітарки кричать, я сильно прив'язуюсь до ліжка. Ну, воїн АТО ж не за це боровся, отака несправедливість, стикається з нею. І, на жаль, такі умови так. Добре, дякую, до побачення. Дякуємо вам велике за дзвінок. Нагадаємо, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте. Номер студії незмінний 619060. Ось. І я так розумію, що це було питання з приводу все ж таки надання, про якість надання і медичних, і будь-якої з реабілітації. Хто відповість нашому глядачу? Давайте я почну. Давайте, пані Таїсо, дякую. Чергу, дозволю собі зазначити, що люди мають розрізняти такі речі. Да, от це те, про що ми говорили, про внутрішню корекцію, коректність і велику повагу. Я би просила не вживати таких слів, як психічно хворі. Ну, чому дозвонювачка дозволює собі діагностувати тих людей, хто сьогодні захищають нашу з вами батьківщину? Звичайно, в них є стресові розлади. Звичайно, в них є травмованість психіки, нервової системи, але говорити про психічні хвороби я би дуже би утрималася і попросила би таких слів в соціумі і в спілкуванні взагалі не вживати. Це є образливим, в першу чергу проявляти терпимість і проявляти повагу. Звичайно, потрібно людей оздоровлювати і реабілітувати. Це те, про що ми сьогодні і говоримо. В першу чергу, суспільство має бути коректним, і кожна людина має бути коректною. І треба розуміти, що ми маємо запастися терпінням на багато років, як сказала Оксана Валеріївна, для того, щоб взагалі вся наша країна оговталася від війни. А ті, хто на собі відчули цю війну, то тим паче і спільними зусиллями створювати ці умови і на рівні держави. І, як каже Микола Миколайович, на сьогодні є можливості на обласному рівні своїми силами, що ми, наприклад, і робимо. От нас же ніхто не знайомив, і держава мене не приводила у заклад Оксани Валеріївни. Я туди прийшла за своїм, скажімо, покликом. І ми шукаємо спільну мову, і ми шукаємо ті способи, як ми могли би вирішувати. Тому що до мене приходять хлопці, якийсь створений рівень довіри, вони в простій формі мені озвучують, що вони би бажали. Вчора в мене були хлопці, які на сьогоднішній день лікуються у закладі Оксани Валеріївни, і ними було проговорено, що вони хотіли би мати там тренажери, що було би доцільно мати там тенісний стіл. Сьогодні я промовляю це керівнику закладу, і вона говорить, що вона вивчає вже ці питання. Скажімо, я як волонтер долучуся до цього з проханням до благодійників. Микола Миколаївич так само, якби з точки з фінансування соціального захисту. Але ви знаєте, до тої пори, от вже 2 роки йде війна, я скільки раз в шпиталі була, скільки раз, скажімо, з хлопцями, от вони коли сказали про тенісний стіл, я думаю, ну справді, тенісний стіл, як би це було добре.
А це було два вчителі фізкультури, і от в них така хороша пропозиція. Ну, тобто це час, це має бути час. Хтось готовий грати в теніс, хтось якісь інші ігри. Мають бути там і якісь семінари, і мають бути навчені психологи, і мають бути, можливо, для когось виключно, і психіатри. Це ціла система, і цю систему вона ну поступово створюється. І я б, наприклад, ну не бачу того, що у нас обов'язково має бути щось з голови, зверху вниз має щось спуститися. Ми сьогодні і на місці, ну в Хмельницькому, на рівні області можемо робити, створювати багато речей, чути хлопців, що вони хочуть, дивитися, що ми можемо, і робити трохи більше ще, поїхати до когось, подивитися, хтось зробив вже щось хороше. Так будемо рухатися. Дякую, пані Таїсо. А про тих, про кого ми сьогодні говоримо, хотілося б поговорити більше. І тому зараз пропоную вам подивитись відеосюжет, який зняли наші журналісти. Нещодавно відбулась нагородження народних героїв, тих людей, яких вибрав народ і яким він дякує за їхню справу. Прошу сюжет, а ми повернемось згодом. Анатолій Суліма пішов служити у зону АТО добровольцем автосанітарної роти у липні 2014-го. Подолянин не раз рятував життя наших військових, та у лютому 2015-го обірвалося його життя. Швидку, в якій він знаходився, обстріляли під Дебальцево. Чоловік віддав життя, рятуючи поранених разом зі своїми побратимами, з Мішою Балюком, Сергієм Кацавіним. Дуже важлива ця нагорода для дітей, для батьків, для мене, для побратимів його, які тут присутні, для лікарів, які приїхали, ті, що були з ними в Дебальцево. Званням народного героя була нагороджена уся лікарська бригада, яка тоді загинула під Дебальцево. Крім Анатолія Суліми, посмертно орден отримали Сергій Кацабін та Михайло Балюк. Почесна нагорода була вручена і рідним комбата 72-ї бригади Андрія Жука з позивним «Мауглі». Він загинув уже цьогоріч, 27 травня, потрапивши в засідку ворога. Те, що сталося, це просто такий, ну, можемо казати, що це нещасний випадок, але... Знаєте, насправді він просто, мені здається, він просто свідомо ризикнув з собою, тому що з ним поруч йшли ті хлопці, які тільки недавно прийшли на фронт. Вони ще були молоді, не обстріляні, і він пішов вперед, він закрив їх з собою. І це найбільше його характеризує, тому що він завжди йшов попереду. Посмертно нагородили і заступника командиру взводу 17-го батальйону 57-ї бригади Дмитра Годзенко, бійця батальйону «Айдар» Назара Якубовського, бійця Миколу Микитюка, військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Почесний орден отримали й ті, хто зараз служить на передовій, захищаючи суверенітет України. Серед них боєць 8-го полку спецпризначення Олексій Бондарчук. Нагороду він отримав за успішне проведення спецоперації з розблокування 32-го блокпосту. Нині за нього говорять товариші. Оце ми зробили коридор, коли вивели звідти 200-х, 300-х вивезли, доставили їм провіант, весь там боєприпаси. Він продовжував командувати операцією, вони виїжджали звідти на джипі, який ви побачите потім фотографії, абсолютно з усіма простреленими колесами, вивозили наших бойових товаришів. Ми вважаємо, що це один з найкращих офіцерів Збройних сил України. На цій війні все, що можна було пройти, цей чоловік пройшов. Аеропорт Краматорський, аеропорт Луганський, безліч операцій, які ніколи не будуть згадані. Почесні нагороди отримали бійці 30-ї бригади Олег Купичинський і Олександр Шевчук, механік-водій танкового батальйону 92-ї бригади Віталій Борщ, боєць 142-го центру сил спецоперацій Сергій Дубина, волонтер Олександр Хаджинов, громадський діяч Сергій Притула та фельдшер Вадим Свериденко. Вручення орденів супроводжувалося розповідями про подвиг кожного народного героя. Кожного героя представляють на сцені і розказують, чому саме він народний герой. І пропустити через себе, через свою душу кожну розповідь – це важко. Але тоді починаєш розуміти, для чого ми живемо і чому, і що ми живемо поряд з такими героями. І це епоха героїв, захисників нашої України.
Орден «Народний герой України» був започаткований у 2015 році. Відтоді це уже 18-те нагородження справжніх патріотів своєї країни, які допомагають відстоювати її незалежність. У нас всі церемонії, які відбуваються в різних містах, вони підтримуються людьми, які вже нагороджені орденом «Народний герой України». І, власне, Хмельницький приймає сьогодні, завдячуючи таким двом героям, хмельничанам, це Олександр Абаєв, який був поранений трьома кулями на Майдані і пішов потім добровольцем, і Казбек, який він організував батальйон «Шалена зграя», він чеченець, який воює за нашу країну. Кошти на недержавні, утім не менш почесні срібні нагороди збирають волонтери з усієї країни. Допомагають і юні українці. Вінничанка Луїза з травня зібрала 4 тисячі гривень та 986 грам срібла для виготовлення орденів. Просто этим орденом наградили народ Украины, поэтому я считаю, что каждый должен нести какую-то часть в это дело. Я разрисовываю лица детей на разные праздники, например, День защиты детей, День Европы, вот разрисовывала, и все собранные деньги вот так отдавала на орден. Орден «Народний герой України» уже отримали понад 200 патріотів. Наступна церемонія нагородження відбудеться у місті Кропивницький 23 серпня, кажуть організатори. І запевняють, країна повинна знати своїх героїв. Низький уклін і велика дяка всім, хто захищає нашу країну. І давайте будемо пам'ятати про те, що від кожного з нас залежить те, як пройде соціальна і психологічна, і будь-яка реабілітація наших захисників. Тому від кожного потрібен гарний внесок, хто чим зможе. А я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Чекаємо на ваші дзвінки. А я передаю слово вам, пане Микола Миколаєвич, щоб ви закінчили все ж таки свою думку. Ну, як я вже продовження того, що я раніше говорив, ми сьогодні проводимо роботу стосовно внесення в єдиний державний автоматизований реєстр інформації відповідно стосовно кожного учасника АТО. Сьогодні ми над цим працюємо і сьогодні проведено анкетування. І як показує анкетування, в нас практично кожна такий учасник, то його сім'я, члени сім'ї потребують матеріальної підтримки з боку як держави, так і з боку органів місцевого самоврядування. Я хочу зазначити, що в минулому році, вже з початку дії програми, обласної програми, в нас отримали допомогу 4600 учасників і сімей загиблих. Це на суму майже 12 мільйонів гривень. В цьому році вже таку допомогу отримало 1860 учасників і сімей загиблих, вже на суму 9 мільйонів, понад 9 мільйонів, тобто матеріальна підтримка. Хочу також, є окремі сім'ї також і учасники, то які перебувають на обліку в певних органах місцевого самоврядування стосовно поліпшення своїх житлових умов. Хочу зазначити, що в цьому році вже виділено з державного бюджету 1 мільйон 400 тисяч гривень. І вже відповідна комісія є при облдержадміністрації стосовно забезпечення житлом сімей загиблих, учасників АТО. Тобто вже засідала і сьогодні вже розглянуто питання стосовно виділення і закупівля квартир трьом сім'ям. Також є відповідна інформація, що буде виділено у Хмельницькій області відповідна сума також для подальшого забезпечення житлом як учасників АТО, які мають інвалідність, ну і сімей загиблих. На сьогодні на обліку є таких 19 сімей, які потребують забезпечення житлом. Це, раніше 19 потребують і учасників, і 7 інвалідів, які у нас перебувають на обліку. Хочу також і зазначити стосовно професійної реабілітації. Також є відповідна державна програма. І сьогодні укладені відповідні угоди з організаціями, установами. І проходить навчання 110 у нас учасників АТО, тобто здобуває спеціальність водія. І також два – це кінологи.
Дякую, велике пане Миколо. Скажіть, будь ласка, чи реабілітація, яка проходить, тобто не так, я хотіла сказати, протезування зараз, чи воно повністю за кошт держави проходить, і чи всі зараз отримують, тобто, можливо, є черга, немає, як це взагалі відбувається? У нас є сьогодні в місті Хмельницькому Хмельницьке державне експериментальне протезне підприємство. В цьому підприємстві утворене відділення первинної складної протезування. Воно було на 12 ліжко-місць, зараз розширено до 18 ліжко-місць. На даний час пройшли реабілітації в цьому відділенні, де протезовано хлопців, які прибували в зоні АТО. 14 чоловік протезовано. Тобто такої черги немає, вони працюють безпосередньо з нашим Хмельницьким обласним військовим госпіталем, де такі хлопці є, поранені, і підлягають протезуванню, вони працюють тісно з ними, і, звичайно, такі хлопці спрямовуються туди, це відділення, і де проводиться робота стосовно протезування їх. Дякую, пане Миколо. Пані Оксано, є у вас якісь проблеми з протезуванням, чи, в принципі, сьогодні стабільна ситуація? Хотіла додати щодо протезування, крім того, що верхні і нижні кінцівки протезуються, ще держава виділила в минулому році 540 тисяч на зубопротезування, їм було запротезовано 170 осіб. Крім того, на сьогодні, в цьому році виділено 700 тисяч на протезування, вже запротезовано 138 учасників АТО. Крім того, є питання слухопротезування. На сьогодні потреба є серед учасників АТО – це 19 осіб. За державні кошти вже закуплено 2 апарати, передано, і до кінця року ми плануємо ще закупити до 100 тисяч виділену суму і ще закупити певну кількість апаратів. Тобто, в принципі, наш протезний центр? Це окремо. Зубопротезування? Да, тобто він не покриває тільки кінці? Зубопротезування відбувається в Хмельницькій обласній стоматологічній поліклініці. А щодо слухопротезування, це займається головний сурдолог Петрашко в поліклініці номер 1. Дякую. Тепер, пане Володимир, хотіла би ще вас дізнатись. Ви сам учасник АТО. Ви пройшли і це пекло, і ви зараз тут, і ви допомагаєте іншим. Хотілося б почути від вас, що б ви зараз в прямому ефірі сказали всім тим, хто шукає відповіді на питання, що ж робити далі, і їхнім сім'ям також. В першу чергу, ви повинні зрозуміти всі, що сьогодні держава свого боку старається допомогти таким, як ми. Але здебільшого складається таке враження усіх хлопців, не тільки в сімей, що держава цей процес притормажує. Але якщо подивитися глибше, то створено дуже багато організацій, які допомагають учасникам АТО. Створено багато соціальних програм і програм як місцевого, так і району, так і обласного рівня на забезпечення і допомогу учасників АТО і членів їх сімей. Потрібно звертатися в ті органи, шукати ті можливості, шукати тих людей, які дійсно працюють, які хочуть допомогти вам. Не чекати тих моментів, що от сьогодні я почекаю, завтра пройде день, через місяць, а сьогодні я не хочу, а завтра воно мені не потрібно. Не потрібно чекати. Прийдіть сьогодні, зверніться до волонтерів, зверніться до правозахисників. У нас багато є хороших юристів, адвокатів, які нададуть вам якісну допомогу. У нас є багато волонтерів, які працюють як з фронтом, так само і допомагають тим, які до них звертаються. У нас є багато громадських організацій, суто учасників АТО. Я можу навіть сказати, що в кожному районі Хмельницької області створені такі громадські організації. Створені вони не з числа людей, які би хотіли б просто пропіаритися або на цьому заробити, або ще щось. Це створені громадські організації з тих побратимів, з якими ви також воювали, з якими ви проходили, з яких ви багатьох знаєте. Також звертайтеся в місто Хмельницький. Є
пані Таїса, яка допоможе вам з юридичної точки зору. Є центр, який представляю сьогодні я, центр допомоги АТО, який спеціалізується майже на всіх питаннях. Ми не відмовляємо людям. Да, можливо, ми, може, чогось не допоможемо, зразу вам допомогти в чомусь, вирішити ваше питання, ну, нагайно. Але ми знайдемо можливості або тих людей, з якими вам допоможуть, або знайдемо людей не в місті Хмельницькому, не в Хмельницькій області, в Києві. Ну, ми також працюємо в цьому напрямку і вирішимо ці проблеми. Нас багато хто звертається, сімей загиблих, яких ми стараємося повернути або знайти ті документи, які би станом на сьогодні сказали, що дитина тої мами чи тої дружини загинула недаремно, що вона дійсно віддала своє життя за захист України, що вона сьогодні, та мама знає, що є такі люди, які вона прийшла і їй допоможуть. Тому я вам всім кажу, що ви звертайтеся, якщо ви потребуєте допомоги, прийдіть в медичний заклад, в медичному закладі є визначені люди, які суто працюють з учасниками АТО. Якщо вони не можуть вам надати в районному, ну, в районній поліклініці чи в міській поліклініці, вони дадуть вам направлення на шпиталь ветеранів війни. Є соціальні сфери також державні, які знають, до кого звернутися, куди направити, які документи потрібні. Також є виділені кошти, ну, чи виділяються кошти на матеріальну допомогу. Да, вони йдуть затримкою, да, на 2-3 місяці, але вони будуть до кінця року обов'язково, ті, хто пише заяву, звертаються за матеріальною допомогою, вони також їх всіх отримають. Потрібно просто звернутися, прийти і сказати, що я от хочу, щоб мені допомогли. І ми обов'язково вам допоможемо. Тепер питання, напевно, до всіх присутніх у цій студії. Повернулася людина із зони АТО. Ще не пройшла якась загальна реабілітація, але потрібно, ну, і виникають питання, як популяризуються ті самі програми, де можна знайти інформацію, чи вони підлаштовані саме під людей, які повернулись з зони антитерористичної операції, щоб людина, яка ще не встигла адаптуватись, могла просто побачити без всяких зусиль цю інформацію і щоб в неї виникла та сама думка: о, а можливо я спробую, можливо мені сюди. Хто відповість? Ну, я можу сказати, давайте почнемо. Вернувся хлопець з АТО. Що це сільська місцевість, зрозуміло, там є, що органи місцевого самоврядування, є сільська селищна рада. В сільській селищній раді є буклетики, є будь-яка інформація, наскільки виготовлялись буклетики, є на стендах інформація, раз. Якщо це взяти, ну, понятно, є управління соціального захисту населення, є центр наш, також є, звичайно, гарячі лінії, телефонні лінії. Хто, ну, якщо це молоді люди, дам казати, ну, є комп'ютерна техніка, є, значить, інтернет, там можна знайти, побачити. Розуміло, в засобах масової інформації багато виступають. І, та й, напевно, ці хлопці, які приходять, вони вже знають, перебуваючи вже там, на мою думку, вони десь і також бачу телебачення, і, ну, і от краще можна сказати, мій колега так. От, але вони все рівно вже знають, що є певне законодавство, куди їм звернутися. І це також, якби, ну, тобто він вже приходить, я думаю, що певна інформація в нього є. А все інше вже ми працюємо над тим, і волонтери, і органи державної виконавчої влади, місцевого самоврядування, яким вже попадає в поле нашого зору, все, ми повинні працювати. Зокрема, хочу сказати, за управління соціального захисту населення, там є відповідальні особи, фахівці. Якщо ви ця хлопець прийшов, він вже повинен з ним працювати, вже повинен анкетування проводити, вже повинен вивчатись повністю все його, будемо казати, матеріальне становище його сім'ї, його потреби, анкетуватися і проводити з ним відповідна робота. Всіма, не тільки ми, а й наші партнери. Але досить така довга робота. Так. Це моя суб'єктивна думка, але мені здається, якщо чоловік, він завжди зважає на думку свого друга, колеги і побратиму. Скажіть, будь ласка, усно, все ж таки, напевно, більший охват аудиторії саме, де, що, коли, так, як?
Є такий, чи можливо робиться якась робота в тому плані, щоб все ж таки найбільший загал взагалі всіх охопити, і щоб кожен знав, от можна піти сюди, гарячий телефон знайти там. Ну адже сім'ї в першу чергу думають, а жінки, матері, щоб їх син соціалізувався, адаптувався. Тобто, як має ця робота загалом відображатись в нас всіх? Ну, взагалі-то вже станом на сьогодні можна так сказати, що всі ті, хто повертається, і вже, як то кажеться, в нас, в кожному населеному пункті вже є не одна особа, яка пройшла війну, пройшла АТО. Тобто сьогодні він зустрінеться зі своїм побратимом, сьогодні він візьме телефон, зателефонує до свого друга, запитається, що ти робиш, куди ти звертався, а хто тобі дав той номер телефону. Тут в такому плані можна так виразитися, грубо, звичайно, але сарафанне радіо, воно швидше розповсюджується, ніж така інформація. Але, кажу, станом на 16-й рік інформації в засобах масової інформації, в соцмережах вже предостатньо, куди звертатися. Номера телефонів. Багато розроблено і методичних посібників, і багато розроблено вже і дорожніх так називаємих карт, яка повністю розказує від А, куди звернутися, за яким телефоном, як проїхати, і що може та чи інша організація чи структура надати. Цієї інформації є вдосталь. Але, так як ви кажете, саме першу чергу, це коли один хлопець, я розкажу про центр, коли один хлопець приходить, от мені сказали, що можна до вас звернутися. Він сьогодні прийшов, ми йому надали інформацію по пільгах, ми йому надали інформацію по матеріальній допомозі, ми надали йому інформацію, куди він може звернутися, що він має робити, так далі, так далі. Через 3-4 дні він приходить з своїм побратимом, розкажіть йому. Через ще 3 дні вони приходять в 4, а потім вони, а дайте мені візиточку, я в себе з хлопцем роздам, а дайте мені якісь буклітики, я там пороздаю, бо я вже знаю, от ви мені допомогли, я хочу комусь ще надати. І зараз таким потоком, воно в принципі здебільшого, перша, друга, третя, четверта, можна вже сказати, п'ята хвиля, вони, на відсотків 90 вже знають, куди звертатися, куди подзвонити і вже... Але такі... це, напевно, в основному в райцентрах, так? А що робити хлопцю, який живе в невеликому селі, наприклад, чи в селищі. Тобто, куди він може прийти? Там соціум трошки не скрізь навіть інтернет є, але цю інформацію треба донести і до нього в будь-якому випадку. Я вам так скажу, що та особа, яка живе в селі, можна так сказати, навіть при тих документах мінімальних, які в нього вже є, тобто візьмемо посвідчення учасника бойових дій чи інваліда, він обов'язково буде звертатися в управління соціального захисту населення. Управління соціального захисту населення вже в свою чергу знає, як людині розказати, куди його можна направити або дати ту чи іншу інформацію. Якщо вони не можуть йому допомогти на місці, вони можуть його направити, наприклад, в райцентр або в область, або так само звернутися в інші якісь заклади. Думаю, ця робота вже пророблена, вона автоматизується. Вже працює, так? Працює, так, здебільшого вона працює вже. У нас фактично була проблематика, це перша, друга, чуть-чуть третьої хвилі, коли дійсно ніхто не знав, куди звернутися, всі почали приходити і всі почали цікавитися даною інформацією. П'ята, шоста хвиля, вони більше вже адаптовані до того, що вони приходять, вони вже знають з конкретною цілею, якою вони прийшли, що мені потрібно те. Я вас зрозуміла. Дякую. Пані Таїсо, у нас лишається не так багато часу, і я хотіла б, ми от сьогодні багато говорили про те, що, в принципі, якісних, потрібних нам реабілітаційних центрів, як такових, в нас немає, на жаль. От ви, як правозахисник, як людина, яка кожен день об'ємно стикається з найголовнішими проблемами, який заклик ваш буде до наших телеглядачів і до тих, хто зараз шукає відповіді на питання, які ми сьогодні ставили? В першу чергу в мене буде заклик, звичайно, до фахівців, до юристів, до психологів, для того, щоб вони на рівні своєї свідомості почали активно
піднімати свій рівень і пропонувати свої послуги, можливо, навіть в якійсь мірі на волонтерських засадах, для того, щоб ми могли більше запропонувати, щоб більше людей могло навчитися і потім більше людей могло освоїти ті фахові знання і охопити більшу категорію військовослужбовців. Далі, звичайно, в мене буде заклик до самих бійців. Рівень свідомості також має бути такий, треба усвідомити, я прийшов з війни, я змінився, я мушу розібратися з собою, випрацювати план, в мене є питання і почати їх задавати. Я би вважала, що ці питання було слушно почати задавати військовому комісаріаті. І я б закликала в даному випадку все-таки владу і військові комісаріати. Мабуть, це одна із перших інстанцій, де мають зустріти бійця і де має бути вже готовий навчений спеціаліст розмовляти будь-ким. І в нього має бути арсенал всього того письмового на бумазі надрукованого, щоб можна було би солдату вручити, де би він при потребі міг би відкрити і прочитати в селі, чи де би він не знаходився, куди він може принаймні зателефонувати. Навіть якщо немає часу. Дякую, пані Таїсо, за вашу відповідь. Дякую всім телеглядачам, які були з нами сьогодні. Будьте розумні, любіть Україну, а ми з вами зустрінемося наступного тижня. На все добре, до побачення.